Друзі, я вас вітаю. Дискусійна платформа «Медіа Спорт Клаб Дніпро» в рамках нашого проєкту «Асоціація спортивних журналістів Дніпропетровської області». Для вас я Дмитро Томохін і мої колеги, і наші колеги-журналісти Дніпра і Дніпропетровської області. Сьогодні ми представляємо вам нашого чергового гостя, хоча для нас він, ну, напевно, не гость, не гість, а дійсно наша легенда українського дніпровського футболу, багаторічний капітан футбольного клубу «Дніпро», головний тренер збірної Олімпійської України, котра перша в історії в цьому році зіграла на цьому турнірі, Руслан Петрович Ротань. Я вас вітаю, Руслан. Добре. Я думаю, наші оплески нашому гостю. Ви знаєте, якщо чесно, так можу відверто сказати, як знаю Руслана давно, називав його і Руся, і Русик, і Русланчик, і Руслан Петрович. Але сьогодні у нас дійсно дуже цікава зустріч. Я вам дякую за те, що ви приїхали до нас сьогодні, Руслане, і нам буде дуже цікаво з вами поспілкуватись, тому що дійсно тут зібралися переважно спортивні журналісти, котрі розбираються в спорті і щось трошки розуміють у спорті, скажімо так. Моє перше питання буде зараз, і мої колеги теж зможуть вам задати будь-яке питання, на котре, я вважаю, ви відверто зможете відповісти. Нагадаю, що партнери нашого проєкту «Дніпровських клубів» – Січ та Верна Довбуша, 9 телеканал і благодійний фонд «Спирання 25» і Січеславській бригаді. На ваших екранах QR-код. Ми збираємо на риби, допомагаємо нашим захисникам. Дуже прошу вас долучайтеся, допомагайте нашим оборонцям, нашим героям, котрі захищають нашу батьківщину зараз на Запорізько-Покровському напрямку. Інформаційна довідка. Руслан Ротань – головний тренер Олімпійської збірної України з футболу, легендарний капітан футбольного клубу «Дніпро». Головний тренер збірної України з футболу на Олімпійських іграх 2024, чвертьфіналіст Чемпіонату світу з футболу, фіналіст Ліги Європи. Зараз головний тренер футбольного клубу «Олександрія». Переходимо до нашої програми. Руслане, моє перше запитання. Як часто буваєте в Дніпрі зараз? Ну, раз на неділю. Раз на неділю буваю в Дніпрі, коли вихідний. Да, у нас, ну, якщо є недільний цикл і наступна гра нема посеред неділі, то приїжджаю з задоволенням додому. Це дуже мало для рідного міста, так? Так, ну, один день, але все-таки за Дніпром, як не крути, то... Але я знаю вас не спіймати. Ну, не завжди виходить. Іноді потрібно в Київ виїхати, іноді дуже багато роботи там, в Олександрії, тому, звісно, що... Дуже багато часу немає, але трошки, да, там, мабуть, пару неділь, можна було на пару неділь скоріше зустрітися, але є причини, по яким в мене не вийшло. Тому прошу вибачення. Ми раді, що ми вас спіймали. Друге питання більш серйозне. Ваше ставлення до зникнення професійного футболу в Дніпрі? Це все ж таки є, ну, і думаю, це сталося. Ваша у всіх думка, нас зараз це, ну, ненормально, да, для такого міста, як Дніпро, футбол. І Дніпро без футболу це зовсім все печально. Да. Ми зараз, що ми зараз бачимо? Ми зараз зовсім не бачимо. Да, там війна, все це звісно, накладує свій відпечаток, але ж в Дніпрі завжди був футбол, і причому футбол найвищого гатунку. І дуже боляче зараз за цим спостерігати, що дійсно для такого міста зараз немає футболу. Тому ми надіємося, що в найближчий час у нас буде футбол, буде славна команда, да, які всі пам'ятаємо, ми, да, наш Дніпро, тому я не надію, що... Будемо надіятися, сподіватися, що це станеться якомога швидше. А чи можуть бути передумови для цього? Для реабілітації нашого професійного футболу, для виникнення знову клубу? Я думаю, перш за все, мабуть, це, що потрібно, щоб війна закінчилась. Думаю, що передумови якраз закінчиться війна, і можливо, що з'явиться в Дніпрі футбол. Не може такого бути, що в Дніпрі, да, дуже багато бізнесменів, дуже багато людей, які люблять футбол. І не може такого, що не буде команди. Я думаю, що буде команда, але, мабуть, всі бояться зараз цей час. Тобто ви вважаєте, що все ж таки тільки після закінчення війни? Так, я думаю, вважаючи, що... економічні умови, правильно? Коли вже, да, зараз, коли вже немає команди, да, ніякої команди в Дніпрі і футболу професійного, да, скажімо так, то мені здається, що під час війни ніхто не візьметься будувати. Це таке фінансовий тягар на себе, так, тягнути, так? Так.
Руслане Петровичу, ну попереду 100% будучи питання і про футбольний клуб Дніпро, і про Олександрію, і про олімпійську збірну, і може про молодіжну збірну України. Але я хочу зануритися, ну, загалом так глибоко-глибоко. Хочеться, щоб ви згадали одну людину, це Роман Григорійович Шнайдерман. Ось, ну, тут хто постарше, можливо, ще пам'ятає, як він грав в футбол. Хто ще чуть-чуть трошки молодше, пам'ятає, як він судив. А ось ви безпосередньо багато років з ним були поруч, як з тренером, як з наставником, як з учителем. Ось яким він був тренером, наставником, учителем? І, можливо, щось ви згадуєте таке, що ось тільки він міг сказати, тільки ось якесь таке висловлювання. Може, щось використовуєте зараз у своїй тренерській роботі? Ось щось про цю людину? А, ну, це людина і не тільки для мене з великої літери. Да, це та людина, яка багато чого мені дали далі в футболі. І, по суті, що тут, мабуть, гріхати, да, є батько, наступна людина, яка це Роман Григорович, потім Євген Мифович Кучеревський. Ті люди, які, мабуть, дали мені ну, те, на що я сьогодні маю. Да, це, перш за все, мабуть, як вже переходить, що, яка людина Роман Григорович сам, то це людина з великої літери. Простий, скромний, да, який має талант юмору. З юмором все добре. Тому дійсно, по-моєму, того, що дуже багато якостей мені дали, да, там, в спортивному, футбольному плані, це техніка, да, розвиток мого бачення футболу, да, це, скажімо так, як він бачив футбол, і те, що, да, я можу згадати, саме головне, це те, що коли я прийшов в спортінтернат, у нас групи працювали всі там над фізикою завжди. А у нас Роман Григорович каже, ні, ми будемо працювати над технікою. І був час, коли там інші групи бігали по кругу на стадіоні, ми працювали в залі над технікою, з м'ячами. От, то я можу сказати, що це, мабуть, головне те, що мені дали там, да? Там, знаєте, що мої найкращі якості були це, да, бити з двох ніг, і якраз це от над цим ми і працювали там. Тому людина з великої літери і легенда, да, нашого дніпровського футболу без перебільшення. Ну, тому це дуже, дуже такі люди, які нашому дніпровському футболу дали, да, цей виток, те, що маємо сьогодні. А, можливо, якісь фінти показував. Можливо, він був майстром виконання пасу, стандартів. Да, пасу, стандартів. Він все показував нам на тренуваннях, але дуже велику увагу приділяв пасам. Да? Там короткі, середні, длинні передачі. Тому ми над цим працювали. І стандарти. Да? Стандарти працювали. А як він пробував пенальті, це, да, то, якщо ви пам'ятаєте, Мілевський забив Швейцарії. Для Паньонка. Да, да, да. І він на тренуваннях ставив воротарів, і отак от нянчив воротарів. Це, коли я прийшов, я бачив, я думаю, як так може бути. Як сказали ми, наші колеги, пам'ятаємо, як і Русик, ми вже Руслан Петрович тренер. Питання буде по тренеру. Вже давно, так. Да. І я теж мав з Романом Григорійовичем, дуже в нього навчився багатому. Руслане, таке питання. Ви в майбутньому як себе бачите? Тренера клубних команд чи збірної? Ну, збірний, збірних, да, я трошки попрацював. Да, да, да. Я зрозумів, що таке збірна. Да, і я дякую, да, тим людям, які мені дали цей шанс, довірили. Це місце збірниці. Я рахую, що це великий досвід. І, ну, я розумію структури роботи в збірні. І мені зараз, да, коли я вже працював в збірні, хотілося прочувствувати, да, що таке, скажімо так, робота в клубі, як це все структуровано. І на сьогодні мені дуже інтересно, да, працювати в клубі. Тому що ти з командою кожен день, ти фактично
всі свої ідеї ти можеш доносити до хлопців, і у тебе є час, да, щоб якісь корективи вносити, щось прибрати, щось додати, да, скажімо так, свою ідею просувати глибше. В збірній це набагато тяжче, в збірній потрібно, скажімо так, проселекціонувати перше, да, добре проселекціонувати хлопців, не помилитись в цьому. Да, і за, мабуть, до першої гри, коли визиваємо, да, ми обойму, у нас є 3-4 дні, щоб команда вийшла, да, уже з ідеєю, що ми хочемо донести, пояснити, от, то, ну, це набагато тяжче, для цього потрібен час, мабуть. Я рахую, що в збірні, коли приходить до тренера, йому потрібно давати час і підписувати контракти роки на 4, щоб все-таки він зміг, да, там, на 3-4 mm-hmm. рік виповнити ту задачу, яку перед ним поставили. Якщо це глобальна, да, задача. Ну, клуб, значить, більше чи цікавіше, да? Ну, звичайно, в клубі ти, я ж повторюю, що в клубі ти можеш більше донести, покращити, і кожен день ти над цим працюєш, і набагато легше. Тому що ти бачиш гравця кожен день, ти можеш з ним спілкуватись, розмовляти, показувати відео. В збірній ти бачиш 10 днів максимум. Руслан, більше творчої реалізації, правильно розумію? Так. Тоді ще таке доповнительне питаннячко. Якщо, я зрозумів, ви вірите в відродження Дніпра, якщо все, дай Боже, стане так, ви готові стати тренером Дніпра? Якщо буде пропозиція. Я не повірю, Руслане. Це відповідь. Звичайно, всі ми просто, мабуть, дуже хочемо, щоб в Дніпрі футбол знову, да, відродився. Да, відродився. І ми на це надіємось. І в першу чергу, мабуть, зараз не саме головне, хто буде тренувати той Дніпро. Саме головне, щоб нам відродили Дніпро. Руслане Петровичу, ви людина, яка асоціюється з Дніпром, а Дніпро для більш молодого покоління точно асоціюється з вами. Для Дніпра завжди матчі проти Шахтаря мали особливу принциповість. Цього сезону ви обіграли їх. Чи додавав цей факт для вас якоїсь особливої втіхи? Ну, чесно кажучи, коли ти був гравцем, ти, да, по-другому думав, по-другому все, да, ці, скажімо, моменти обігрував. Як? У тебе є конкретна команда, ти є конкретний, да, там, подразник, і ти на нього настраюєшся, там, дербі, це там Італіс, чи Шахтар, чи Динамо, да, і ти хочеш перемогти. То коли ти тренер, ти повинен, да, думати, зіграли гру там, неважливо з ким, наступний там Шахтар. У тебе є Шахтар, у тебе є неділя підготуватись до Шахтаря, і ти не думаєш, наскільки він принциповий, цей суперник. Тобі саме головне підготовити команду, знову-таки знайти там слабкі місця, да, показати сильні місця хлопцям, донести, коригувати, що ти хочеш, за що чого ти можеш обіграти цю команду. І оце от за цей час потрібно всі думки в цей напрям, скажімо так, направити. Тому про принциповість, коли ти тренер, ти не можеш думати. Це, мабуть, думають більше вболівальники і футболісти. Для них це більш принципово. Для тренера це робота, яка вона буде нескінченною. Тому що в тебе є Шахтар, ти підготувався Шахтарем, зіграв з Шахтарем. В тебе вже з завтрашнього дня починається день наступного суперника. Тому ти не можеш за цю принциповість думати і, скажімо так, повертатись назад. Добре, а скажіть, будь ласка, після емоцій літніх Олімпійських ігор, вони потроху вгасли, пройшли. От зараз, як ви оцінюєте виступ своєї команди на літній Олімпіаді? Ну, так, я, мабуть, оцінювати як вболівальник, звісно, що нічого гарного, ми з групи не вийшли, ми дуже хотіли вийти з групи, і ми це не виповнили, тому
дійсно є за що критикувати. Мабуть, краще мене критикувати. А що стосується гри, я знову-таки задоволений грою команди, задоволений те, як хлопці за короткий час, тому що в нас, ви знаєте, з яких причин не вийшло всіх футболістів заполучити на цей мундіаль, то я задоволений грою. На жаль, було б більше часу, знали б ми раніше, що буде такий склад, ми б, мабуть, зразу пішли б цим напрямом і, можливо, б результат був трошки краще. Мені здається, що тут вже багато розмовляли на тему того, що футболістів не відпустили клуби з тих чи інших причин. Але мені здається, тут головне все ж таки, що це проблема не клубів, не у котрих свої інтереси, безумовно, свої цілі, а проблема FIFA, котра не дає можливості примусово заставляти футболістів відпускати команду збірні. Ну, я скажу, що це в комплексі. Перше, це FIFA. Це на рівні FIFA це такий же мундіаль, як і змагання найвищого рівня. Найвищого рівня, так, звичайно. Ну, я хочу вам сказати, от зараз, коли пройшло це змагання, це у нас так розуміють і ставляться в футболі до Олімпіади, як до другорядного турніру. Ну, я можу вам сказати на 100%, от у нас в групі були Ірак, Марокко і Аргентина. Вони зібрали найкращих своїх футболістів. Більш того, я вам хочу сказати, Марокко зібрали національну збірну. Приїхала національна збірна, Аргентина, приїхали зірки, Ман-Сіті. Чому він для нас другорядний, я не розумію. І питання якраз до клубів. Ну, хорошо, хлопці, ви ж патріоти. Скажімо так, Єврокубки кожен рік, а Олімпіада? Так, Олімпіада раз на 4 роки. Тим паче, збірна України вперше в історії потрапила туди. Так. Ну. Тому тут це питання в комплексі, і я рахую, що в нас перш за все, мабуть, клуби повинні відноситись до цього турніру, як до іміджу країни, а тим паче зараз воєнний стан. І це, мабуть, сама головна проблема. А що треба, можливо, поміняти в цьому? Щось в голові, чи, можливо, якісь там, не знаю, діємо? Я думаю, що, мабуть, коли всі кажуть за патріотизм, кричать, патріоти б'ють себе там в груди, а потім ви робите навпаки, то ви показуєте свій якраз патріотизм перед своєю країною. Ви що можете для країни зробити, це, щоб хлопці ваші грали і прославляли честь, імідж нашої країни, який зараз потрібний. Тому вам саме просте потрібно було зробити, це зразу відправити футболіста того, якого хоче тренер, і дати можливість, щоб він захищав, якраз і прославляв цю країну. І все. Так відверто, Руслане, закінчуючи тему олімпійської збірної, якщо б були ті футболісти, яких ви хотіли взяти, от має всіх, просто всіх, як ви самі розумієте, так, можливо, ви побачили вже ту кухню футболу на мундіалі олімпійському? Шанси були куди потрапити? Ну, я думаю, що шанси дуже були великі. Я бачив цей потенціал, я думаю, що ви бачили гру і результат команди на Євро. То я дуже, скажімо так, не можна там зараз кричати, що от ми там виграли до фіналу, або до півфіналу. Десь. Ну, мабуть, це такий спорт, і тут вже, знаєте, кожна гра, вона завжди інша. Але потенціал, і перш за все гра команди, вона давала такий поштовх для того, що ця команда могла дуже далеко зайти. Руслане, я дуже добре пам'ятаю ваші перші матчі за Дніпро навесні 2000 року, коли просто бачу, з трибун було дуже добре видно. В цьому футболісту просто світиться розум. Якщо, от, наприклад, ваш друг і партнер Сергій Назаренко, він той час вирізнявся, перш за все, фізичними здібностями, то ви просто, на фоні того, чесно кажучи, не дуже файного Дніпра, ви вирізнялися дуже сильно. Але от потім влітку 2000-го прийшли от Валентин Полтавець, Олег Шилаєв, і ви якось почали, відійшли на другий план і повернулися вже до обойми основного складу вже десь наприкінці аж 2001-го, це вже коли повернувся Євген Мефодійович Кочеревський. Чи немає у вас відчуття, що вас трохи перетримали в цьому? Що, може,
коли зараз от 16-річний хлопчик вже грає в основі збірної і виграє чемпіонат Європи, то от вам так 19-20 років, а ви от все більше Дніпро-2. Ну, я розумію, знаєте, вже коли зараз ти дивишся з боку тренерського, скажімо так, то все це, да, саме головне, керівництво і, да, коуч, тренер і його завдання. Перш за все, кожен тренер, коли йому керівництво каже, нам потрібно перемагати, у нас є завдання, тому тренер завжди буде боятись підпускати молодого. Да? Коли у тебе є довіра від керівництва, і ви, наоборот, хочете розвивати молодого гравця, йому буде 16, і тренер бачить в нього потенціал, він буде ставити його, він його буде розвивати, щоб це майбутня зірочка якомога швидше, скажімо так, була зрілою. От. Тому тут, мабуть, саме головне те, що тренер бачив так, перед ним стояв результат, і коли приходять до нього, є можливість команди купити, скажімо так, гравців з досвідом. А на той час, ну, хто був Ротань, да, і там прийшли Полтавець, я добре пам'ятаю цей час. Тому, звісно, мабуть, мені було на той час дуже тяжко конкурувати з ними, тому що вони були краще в мене. Тому мені потрібно було набрати терпіння і працювати більше, грати за Дніпро-2. І саме головне, що в мене була ігрова практика на той час. І, мабуть, це було просто питання часу, коли я докажу. Добре, от ще до того часу. Колись почув таку фразу від людей, близьких до команди, що в якийсь момент, саме 2000-2001 рік, ви були близькі до переходу в Динамо, але завадила травма спини. Можете трохи докладніше? Ну, якщо чесно, я за перехід в цей час Динамо Київ, до мене ніхто не звертався, як я за це не знав, можливо, до керівництва, але да, в мене була травма спини, дійсно, причому так, я дуже, мабуть, така вона, я не скажу, що страшна, да, ну, звичайно, десь і кумедна. Десь і кумедна, і не кумедна. У мене були проблеми зі спиною. Ми поїхали на збори в Туреччину, в мене боліла спина, але я тренувався. Я тренувався через біль, там, як не тяжко було. І ми потренувалися, я купив собі нові буци, потренувалися, і як професіонал, да, молодий, натер собі такі кров'яні мозолі. От. І після цього гарне тренування у нас було, після цього, я, звичайно, було море рядом, я пішов, занирнув в холодну воду, ноги, щоб відновити, от. І заніс собі інфекцію. І якраз от тоді в мене одне на одне зараження крові було, плюс проблеми зі спиною, і воно все дало на те, що я за буквально після того, як я сходив в море, мабуть, вже ввечері чи на слідуючий день, я не пам'ятаю, у мене відказали ноги, просто відказали. Я не розумів, що взагалі такоється, температура 40. Ноги не працюють, паника. Ноги не працюють, ну я не ходив. Ноги не працюють, ну я не ходив, я реально кажу, що не ходив, просто не ходив. І не було, скажімо так, можливості в клубу на тоді, щоб зразу... Злякалися, Руслан? Так, я злякався. Ну, то як мені збивали температуру, то мені, мабуть, кололи уколи і так боліло все, що я думав, що, мабуть, все буде. Біда не приходить. Да, да. І саме головне, що не було можливості в лікарню поїхати, там по місці. І мені, я отак от мучився на обезболюючих, збивали температуру десь, мабуть, ще днів 10, поки не закінчився збір. І вже сюди поїхав додому в Полтаву, де спочатку, ну, положили мене зразу в лікарню, де врач сказав, що якщо ще, мабуть, дні 3, і, ну, мабуть, сьогодні б не було б Руслана Петровича. Ром, відповідь на питання, яке там Динамо? От, і, да, вилікували зараження крові, поїхали, тоді я
вдячний Богу і тату. Тато мав знайомства в Кобиляках, знаєте, да? Касьян був лікар. Да. Господи, от. Що, не вправляв вам нічого? Так, да, якраз я, мабуть, такий жорсткий лікар. Два або три рази ходив. Ну, я мав по 10 днів проходив в нього якраз ці терапії. Ага. Через паузу. І так от десь за 2,5 місяці я відновився і починався спочатку. Тобто, якби до моря не пішли, можливо, і нічого б не було. Так? Ну, можливо, да, нічого б не було, або наоборот, це мені дало можливість, скажімо так, перезавантажитись. Зараз це тяжко сказати. А лікар другий? Так, Касьян, звичайно, да. У мене було на той час міжпозвоночні грижі, і причому вже такі. От, ну, а я не розумів на той час, як молодий. Добре, не було тих можливостей, на жаль, на той час, да, там МРТ і все, ми не могли не знати. Тому, тільки рентген. Да, да. Так, наступне питання. От у власній книзі ви фактично дуже мало написали про період от від вашого повернення до Дніпра і от вже перші успіхи Дніпра за часів Хуан де Рамоса, виступ в групі Ліги Європи з ПСВ Наполі, коли вийшли вперше весну, там з 2005 року. От трохи нагадаю цей період, тобто це от рік Протасова останній, який закінчився вилітом від Белінцони, потім 2 роки тренерства Володимира Бессонова. Ну, от ви пишете, що він вас перевів. От, як колись Роман Григорович Шнейдерман, так от під нападаючим перейшов на позицію опорного півзахисника, так от у вас це відбулося. І далі от 1,5 роки контракту Хуан де Рамоса, коли одне і те саме повторювалося. Дніпро займає кожного сезону 4-те місце. Всі гранди далеко попереду, і клуб навіть тоді почали називати ФК «Рай». Мовляв, гроші і непогані гроші йдуть, а успіхів ніяких немає. Як ви особисто от зараз можете пояснити це отак 4-річне лихоліття Дніпра? Ну, я скажу, що, мабуть, невірно на ФК «Рай». У нас дуже добра команда. І завжди, перш за все, з часів да, Євгена Мефодіча, у нас завжди був класний колектив в Дніпрі. І тоді також, що стосується колективу, у нас була гарна команда. І ми могли займати не тільки 4-те місце, але ви знаєте, думаю, саму головну причину, чому ми займали завжди 4-те місце. Це судді на той час. На жаль, це потрібно констатувати. Ну, нас, скажімо так, не любили. Ми дуже багато губили, да, очок, де, ну, нас відбирали очки. Ви це виповните, я думаю, прекрасно ці матчі. І, ну, звичайно, що команда не могла свій потенціал розкрити. Да, вона його розкривала якраз в Єврокубках, де судили, да, нормально судили. Нормально. Да, і клуб там, скажімо так, жив і функціонував. Там був настоящий рай. А в чемпіонаті України, на жаль, ми боролися дуже багато з помилками і нас, скажімо так, не любили. Ну, я думаю, багато ви знаєте, це чутки або не чутки, я не знаю, як це назвати, але все-таки це факт. В минулому нашому проєкті Андрій Стеценко так і сказав, що дійсно судді нас душили. Ну, так, я думаю, що це ж, скажімо так, питання… Всі про це знають. Так, да, всі про це знають і, ну, не любили. Ну, зате я рахую, що якраз цим Дніпро і… Що це була чесна команда, цим і любила вся Україна, Дніпро, скажімо так. Ні, ну я погодився з вами, коли якби мова йшла про період, наприклад, Євгена Мефодійовича Кучеревського, коли в Єврокубках виходили ввесну, або про період Хуан де Рамоса. А тут виявляється, що от Белінцона, ну абсолютно прохідний клуб. Ви маєте на увазі далі час, коли Белінцона, ну… Ні, я кажу, 2008-2012 рік. От. Ви знаєте, це такий перехідний період, складний період. Я прийшов якраз в Дніпро, дуже багато гравців на той час прийшло, це в 2008 рік, коли прийшов, да, Гусів, Ферейра, Січень, да. Дуже багато нових гравців прийшло, тому ви знаєте, коли приходить в любу команду, яку, да, яку ми зараз не візьмемо, коли приходить зразу велика кількість гравців, не потрібно чекати результату.
зразу. Це неможливо. Неможливо показати і дати цей результат. Тому для цього потрібен час. Так, як я казав, да, у керівництва були, скажімо так, все гарно з фінансами, і вони від тренерського штабу хотіли тільки перемог і тільки виходу там в Єврокубки, в груповий етап. Тому, коли ця задача не виповнювалась, йшла зразу зміна тренера. Зміна тренера – це також нова ідея. І тому ця чехарда якраз вона і одне на одне. Тобто не було терпіння в керівництво. Я думаю, що якби було терпіння керівництва, і любий тренер, і Протасов, і Бессонов би мали б змогу показати результат. І, тому що, опять-таки повторюсь, в Дніпрі була команда однозначно, колектив був. І, ну, були моменти от з такою чехардою, де дійсно, скажімо так, це все виливалось в результат, де ми якраз то, що від нас ждало, ми не могли це дати. Добре, наступне питання. От воно стосується вашого друга Сергія Назаренка. От 12 років людина провела в Дніпрі, з 99 по 2011. Людині пропонують новий контракт, і вона могла би стати, ну, абсолютно, от як Шовковський, наприклад, в Динамо, от людина всю кар'єру провела в одному клубі. Але от так цього не сталося. Можливо, ви якісь подробиці того знаєте, що от чому Сергій відмовився продовжувати кар'єру в Дніпрі, перейшов тоді до Таврії? Ну, мабуть, всіх нюансів я не знаю, але дійсно я рахую, що, мабуть, клуб і керівництво потрібно було, мабуть, настояти на тому, щоб підписати новий контракт і дати умови ті, які хотів гравець. І, скажімо так, мабуть, довести до тренера, що це наша легенда, що ми не можемо так поступати, да, з таким гравцем такого рівня і з легендою клубу. На жаль, цього, мабуть, не було в керівництві плюс тренерський склад, і Сергію, мабуть, десь стало, ну, обидно, мабуть, це любому гравцю буде, коли йому до нього ставляться вже не як до легенди, а як до простого гравця, який тільки прийшов там або щось таке подібне. Тому це такий момент, де, на жаль, в футболі дуже часто забувають, да, всі, особливо я рахую, що таких гравців дуже мало в футболі, да, які предані своєму клубу, до яких потрібно ставитись з повагою, як мінімум. І це потрібно, ну, дійсно до цього, скажімо так, особливе відношення. На жаль, не розібрались в керівництві, мабуть, так. Дякую. І останнє питання. Останнє питання. Так, так. От зараз є багато розмов про розгортання кампанії «Повернемо футбол до Дніпра». От чи готові ви були б стати одним з амбасадорів цього проєкту? Все, що потрібно. Ну, звичайно, що я як ніхто буду зацікавлений в тому, щоб футбол в Дніпро повернувся, тому що це для мене місто, де я, мабуть, як став футболістом, да, я як людина все життя і зараз проживаю. Це для мене рідне місто, да, якщо брати там Полтава, де мої батьки, і Дніпро, то я більшу частину життя свого, да, я в Дніпрі, я з 13 років в Дніпрі. Тому для мене це дуже, скажімо так, я ж кажу, болюче питання. Звісно, я готовий, що підтримка від мене, що від мене потрібно, я готовий, щоб футбол в Дніпро повернувся. Це Руслан, а знаєте, що хочуть наші журналісти сказати? Так, завуалірована, можна сказати. Ви тут у Дніпрі отримали все, як футболіст. Так. Тепер вони хочуть, щоб отримали як тренер тут все. Все, нема. Андрія тут у Дніпрі, ми з Дніпра. Хоча ми з повагою відносимося, безумовно, до футбольного клубу Зенея. Ромчик, у тебе. Тобто, знову ж наголошу, що Руслан Петрович Ротань має 416 офіційних матчів за Дніпро. Дякую, Роман. Таку цифру навіть важко уявити, щоб зараз людина провела таку кількість матчів за один клуб. Так. Дякую. Руслан Петрович, а це має бути саме ФК Дніпро, чи це, можливо, якийсь інший клуб у Дніпрі? Більш конкретизувати хотів би це питання. Ну, давайте так, якщо є змога повернути Дніпро, звичайно, що я думаю, що ми всі
піднімемо дві руки і скажемо, що це щоб було, щоб Дніпро. Тому що бренд, Дніпро – це бренд, це вболівальник, це історія. Ну, це, мабуть, все, що для потрібно нам всім, і другого ми не хочемо чекати. Але в сьогоднішній час для нас, да, потрібен футбол, хоча б для, на початку. Але все-таки тут таке, знаєте, питання, от я знаю, там дуже багато дискусій, Дніпро один, Дніпро. Ну, для мене, звичайно, це Дніпро, тому що я цій команді віддав все життя, і там, да, це для мене все. Саме головне – це болівальник Дніпро. Згодні зі мною? І потрібно, щоб болівальник болював за цю команду. Тому якщо болівальник не вболіває за цю команду, значить він чомусь ображений на цю команду, він не хоче цього. Тому треба зробити таку команду, да, Дніпро, щоб болівальник був з командою, да, щоб не була команда і болівальник, який не хоче перемог. Перш за все, це футбол для вболівальників. От я бажаю, щоб от у нас на першому етапі було щось подібне. Упродовж цієї теми, знову ж таки, можливого і бажаного відродження, якою ви бачите, ну, можливо, не ідеально, але працюючу схему, структуру клубу в Україні взагалі зараз? Ось коли там була в нас одна з дискусій, якщо ви бачили, там висловлювали різні думки. Там і один власник, і там внески вболівальників, і декілька власників, щоб не залежати від одного. Ось ваше бачення, вже побували і гравцями, і тренером, спілкувалися з багатьма. На сьогодні, ну, мабуть, коли вболівальники керують клубом, це неможливо. Да? Ну, ми, давайте так відверто, да, неможливо на сьогодні в футболі, скажімо так, проспонсорувати футбольний клуб вболівальниками, це факт. Тому потрібен власник. Чи хоча б, але щоб доля якихось акцій була вболівальників, щоб вони мали своє слово, щоб вони висловлювали свої занепокоєння, свої рекомендації, щоб вони мали від вболівальників своє слово і керівництво до цього прислуховувалось. Тому я бачу таку структуру. Да? Є власник, бізнесмен, який любить футбол, який хоче, любить цей футбол і хоче, щоб команда тут була як мінімум в Єврокубках, да? Ставити перед нею завдання, розвивати її інфраструктурно, якістю, футболістами, та все, що захочете, можемо багато тут зараз. Але щоб цей власник прислуховувався до вболівальника, щоб він був разом з вболівальником і, можливо, навіть, щоб власник хотів так, як хоче вболівальник. Дякую. Тепер про Дніпро все ж таки. Як це було бути капітаном Дніпра? Це ж не просто капітанська пов'язка, там гімн Ліги Європи, гімн України, звичайно. Це якісь побутові моменти, розмови з керівництвом не завжди приємні. Такий ланцюг між командою та керівництвом. От як, які спогади, як це було у комплексі, у всьому цьому? По-перше, це капітан не має такої, знаєте, якихось повноважень. Капітан – це коли людина в колективі, до неї відносяться з повагою, хоча до всіх, в принципі, з повагою відносяться, але, скажімо так, все-таки капітан – це той, коли свої якісь, да, амбіції засовує в одне місце і думає за команду, то в першу чергу, мабуть, це оце потрібно, щоб в капітані було, і якраз ці моменти відстоювати, да, скажімо так, є там президент, він свої, є вболівальник, вболівальник свої якісь, скажімо так, дає повноваження, за щось переживає. І також капітан – це, скажімо, людина від команди, яку підтримують всі хлопці, да, і він відстоює інтереси команди, да, де це доноситься до власника, до структурних керівників, що нам там потрібно покращувати цьому, нам потрібно там бути тут, керівництво дає меседж від керівництва, що вони хочуть. І от, скажімо так, в цій каші капітан переварює, варює, доносить до колектива,
цю ідею, і десь з цього і виходить така колектив однодумців. В Дніпрі це важко було? В Дніпрі це не було важко, я вам скажу зразу, тому що, мабуть, у нас в Дніпрі це була команда всіх капітанів, де це дружня команда, це завжди, скажімо так, мабуть, з чого це все пішло, тому що ми були разом не тільки на тренуванні, ми були разом і після тренування, ми були разом на якихось виїздах, на вечерях, на всьому. Тому в Дніпрі не було, я думаю, що якби я не був капітаном, був хтось другий, йому було б також дуже легко, тому що все залежить від гравців, які поряд з тобою, від твоїх партнерів, від твоїх друзів, як вони тобі допомагають цьому і як ти до них відносиш. Ще один тут Роман, професіонал зі спогадів, але все ж таки ось момент з тим штрафним у Варшаві. Емоції, от просто, що тоді відчув? Ну, емоції, знаєте, тоді емоції, що ми просто зрівняли. Ну, але що можемо. Але приємні все-таки, що ти... Я на той час, на жаль, як зараз я можу сказати, на жаль, не розумів, наскільки це, да, важливо, наскільки це в цьому матчі забити гол, ну, зовсім цього не розумів. Тобто, тоді це було просто, що ми зрівняли рахунок, і у нас ще є тайм, де нам дуже хотілося якраз в цьому фіналі вирвати, да, цей трофей, тому що ми проходили, ну, це якийсь сон був, да, ми проходили, і ми... Проходили. Ну, так, да, коли ми виходимо біля цього кубка, він отак стоїть, і ти розумієш, що, ну, от, ми вже один тайм зіграли, вже 2-2, ще один тайм, і він буде наш. От. І на самом ділі якраз я вже там, по-моєму, і в книзі писав те, що десь хвилин 15 другого тайму в мене були вже такі, скажімо так, настрій, що нам вдасться. Ми чувствували силу в собі і чувствували, що цей матч ми можемо достойно завершити на свою користь. Але футбол, він такий є, що помилки, на жаль, да, і коли ти граєш проти команди, давайте все-таки буде чесними, Севілля, да, там на той час вже скільки разів, 4, чи менше, 3, мабуть, на той час трьохразовим володарем цього кубка було, то вони з досвідом, да, і плюс потрібно розуміти, да, що ця команда, ну, як мінімум, мабуть, що тут зараз сказати, ну, вона і виграла і краще нас. Але ви гарно сказали, це дійсно цей сезон був Єврокубковий як сон. І для так. вас, і для вболівальників так, наших. Так. І він залишився у пам'яті, ну, багатьох. Ще одне останнє, якщо можна. Футбольна родина, про це відомо. А що з наступним поколінням? Продовження є футбольних традицій? Поки що дуже тяжко, але можливо. Ти знаєш, що навіть донька займалася? Так, займалася, але, на жаль, все-таки щось не йде. Ну, можливо, ще час є. Я надіюсь. Футбольна академія Ротаня і Зозулі. Яка її судьба? І в контексті того, про що от казали, може інший клуб, ні Дніпро, Дніпрі, по аналогії з Академією Пушкаша, є якісь такі, ми можемо сподіватися? Ну, дай Бог, якщо є ще такі... Ще одне скажу, що, мабуть, на мій погляд, якщо прийде серйозний інвестор, то для нього імена Ротаня і Зозулі будуть найбільш приємлими в цій ситуації. Якщо людина захоче дійсно вкласти гроші в надіжних людей, то... До речі, дуже гарна ідея. Ви зараз сказали, я якось про це навіть не думав, але все може бути, да? Академія Пушкаша є, чому ні? Тому на сьогодні Академія Ротаня Зозулі є, на жаль, не так, як нам хотілося, все-таки дуже тяжко у нас з полями футбольними, а зараз, ви знаєте, да, це ще в 3 рази тяжче, але все-таки хочеться допомагати дітям, щоб футбол якийсь був тут. Тому у нас є академія на сьогодні, але, ну, поки що ми там перша ліга на ДЮФЛ, поки що наш рівень такий. Руслан, Борис сказав, да, зараз ще питання задасть, в нього дуже багато ідей. І відсоток він бере не дуже високий.
Будь ласка, генеральний директор телеканалу Руслан Малько і батько багатьох спортивних своїх дітей. Будь ласка. Да, один з них грає за Ю-19 Олександрії. До речі. До речі, так. Але він приходить на будь-які гості, не тільки на Руслана. Ну, на сьогодні вони підкололи мене всі вже. Будь ласка. Да, да. Саме він грав тут якраз на опорника, але зараз грає 5 ігор центрального захисника. Так було. Дуже, дуже перспективно. Я вам хочу сказати, що він, ми ж завжди, коли є змога, ми приходимо на матч у 19, і ну, у нього гарні перспективи якраз на цій позиції, я рахую. Він дуже гарно там... Ну, да, ну у Карпова в нього бачення людини з першим пасом, і він якраз зараз туди і поставив. Зараз в футболі, де, да, де всі хочуть бути на м'ячі, це не секрет, що Олександрія хоче і прагне грати з м'ячем більше, тому я рахую, на мій погляд, що це, скажімо так, він мені схожий на повнити Євген Чеберка. Він зараз там грає в Коламбусі в МЛС, також опорний підзахисник, а все-таки кращі якості в молодіжній збірні. В мене Євген грав центральним захисником, де він дуже добре двигав м'яч, швидкий. Да, да, це продавати м'яч. Тому він і зараз на цій позиції дуже гарно дивиться в команді Коламбус. Ну, а питання в мене про академію. Я трохи більше знаю академію, слідкую за нею, тому що в мене син пройшов до США. Чому поки ні одного вихованця академії не в Олександрії? 9 років академія. А чому? Хто? Є, в нас є правий захисник в У-19 також. Вихованець, так? Так, так. Ну, ви розумієте, тут це таке питання. Ви знаєте, як нас тренують одні, а знімають інші. Тому, на жаль, кар'єра, да, футболістів багатьох, вона була в нашій академії, потім прийшли хлопці трошки з більшими грошами, забрали в свою академію, і там вони сказали, що це наш футболіст. Тому, на жаль, отак от. Ми поки що маємо те, що маємо. Але Ю-19 у цьому році заявлення. Так. Тому що ми хочемо, щоб діти займалися і мали можливість, як мінімум. Тому що ми розуміємо, що в Дніпрі зараз просто нема футболу. А як в мільйонному місці, да, і не займатися дітям, це просто. Ну, скажімо так, це катастрофа. Да, да. Ну, зараз, я так розумію, там 2007 рік, я так розумію, у Інтера немає куди йти. Тобі гравці Інтеру перейшли дуже багато або в МТЮ США, або в Академію Ротаня і Зазулі. І, наскільки я розумію, вони мають зараз, це основа цих двох клубів. Так, і більше так. І клубів немає, я так розумію, Ю-19 серед шкіл. На зараз це так і є. Так і є, так. Да? Ну, я бажаю, щоб Академія себе ще проявила. А в мене ще питання про родину, тому що в мене багатодітна родина, тобто в мене 5 дітей. А у вас є 2 брати. Також. Да. Ну, отож. Тому це зрозуміло. Ви старший брат. Ні, я середній. Середній, да? Так. А, тобто 81-го ви і 86-й. Так, і... так, так. Да. Як брати? Все добре. Ну, звісно, що зараз не мають можливість, да, бізнес. І по-другому, да, немає. Зараз такий час, що і в бізнесі тяжко, але ну, що, старший пихтить, працює. І... Тут нічого не, як і у всіх. Молодший ще бігає, да, грає в футбол, щось, скажімо так, на рівні аматорському. Ну, от. А як сімейні посиденьки? Вони бувають? Як збираєтеся? Ну, зараз дуже рідко, але коли, да, коли в Полтаву приїжджаю, то звісно, що разом збираємося. Та ми всі разом, тому що, ну, скажімо так, для мами це щастя зараз. На зараз, що коли всі разом збираються, це мабуть, на жаль, хотілося б частіше, щоб це було, але не виходить. Я вам, бачите, також обіцяв, що раніше трошки приїду, але, ну, зрозумійте мене правильно, не так багато часу, тому... А чи граєте в футбол до родини з'їздити? А? Чи граєте в футбол разом десь там? Так, граємо. Та, сюди приїжджаю, да, також і з братами, і тут граємо на Динамо Силерії, Надії, коли
Ну, дуже рідко, але граємо. Влад, одна таємниця можу тобі розкрити, що він грає не тільки в футбол, а й в шахмати. Та футболі. то я бачив це фото, легендарне. Да. Да. Бо я теж з синами граю в футбол і досі, але молодший вже не може. Дякую. Все? Да, все, дякую. Я тут сьогодні трішки темна конячка, та тим більш дякую вам, Руслан Петрович, за моє рідну Олександрію і турнірну таблицю, тому я вам дякую. Тут були дуже спортивні питання, а в мене такі будуть більш, ну, напевно, якщо я жіночка, можу здатись. Тут є нас два представника з книгами. Чи буде все-таки книга про тренерську історію? Бо ви вписали себе в історію, є і олімпійська збірна, ви перший себе вписали як тренер. Є і молодіжка, є і Олександрія. Чи буде все-таки продовження тільки Руслан Ротань тренер? Ну, також, бачите, ви гарні ідеї даєте. Ну, я надіюсь, буде що розповісти вболівальникам, да, і дітям. Тому хочеться, щоб все-таки книга вийшла. Треба більш, скажімо так, таких от емоцій, щоб перенести в книгу. За те, що там вже в тренерській кар'єрі. Я буду над цим працювати. Ну, зараз, мабуть, похвастатись дуже мало ще чим є. Тому треба так набратись терпіння, завзято працювати і ставити завдання нові, і можливо щось і вийде. Руслане, вам потрібно почистіше зустрічатися з спортивними журналістами. Тут сітки ідеї накидають вам, так, що повірте мені. Вже дві ідеї. Так. Будь ласка, ще у нас питання. Так, і яке ж тоді завдання зараз стоїть перед вами, Руслан Петрович? От ви, ну, прийшли зараз, певно, от як би дивно не було, за час війни у вас великий скачок, ну, професійний, а зараз який стоїть. Зрозуміло, що війна, вона коригує певні моменти, але все одно ж якісь задачі ставиться. Та і перед клубом, і особисто, я думаю, для вас. Ну, звісно, зараз, ви правильно сказали, це війна, мабуть, вона не дає можливості не тільки, да, скажімо так, нашій країні, да, розвиватись. Вона, скажімо так, остановила і нас запихує дуже низько те, що ми не можемо свої якості ні футболісти, ні також ні тренерський склад показувати. Але ми до цього прагнемо. У нас завдяки можливості, да, тому що нам дають Збройні Сили України можливість таку працювати. Ми якраз і хочемо, щоб під час війни у нас чомусь було, да, народу вболівати, радуватись, да, не, думки не завжди були за те, що війна, тому що це все-таки, да, негатив, як не крути, і хочеться, щоб якісь емоції були положительні. Да. Тому працюємо, думаємо, хочемо розвиватись, ставимо завдання, як мінімум, да, це наступний матч і перемога. От, там, щоб як далі подивимося. Да, подивимося. Тоді, як темна конячка, яка задача стоїть перед Олександрією у цьому сезоні? Ну, от я вам вже відповів, тому що ми, якщо взяти, да, я вже там казав журналістам і тележурналістам, що ми не можемо зараз кричати, що ми з нашим скромним бюджетом, ми все-таки, якщо взяти там клуби, да, там Динамо, Шахтар, Полісся, Карпати, та дуже багато, але ми, на жаль, не в цій когорті. Але ми в спортивному плані, і те, що все-таки для Олександрії робить наш президент, я рахую, під час війни, все-таки він робить дуже багато. І він хоче, да, в нього мрія, щоб Олександрію знали в Європі, і нам потрібно йому в цьому допомогти. І ми все робимо від себе, щоб це сталося. Да? Ну, для цього нам потрібно просто дивитись наступний матч і старатись перемагати. Питання щодо кар'єри. У вас були два досить довгі великі етапи у Дніпрі на різних етапах кар'єри. Чи можете ви їх порівняти з точки зору емоцій, які у вас були, з точки зору спогадів, як ви їх пам'ятаєте? Ну, це два етапи, і два вони, знаєте, домашні. Всі домашні, тому що що етап при Євгені Мефодійовичу Кучеревському, да, що потім етапи, коли були Протасов, Бессонов, і Рамос Маркевич, да, я скажімо так, об'єднаю ці етапи в один і другий. От, то це самі найкращі спогади. Ну, мабуть, коли тобі комфортно, да, вдома,
і ти їдеш на тренування, не просто їдеш, а ти туди хочеш їхати. Ти хочеш тренуватись, ти хочеш ставиш цілі перед собою, не тільки там в клубі, щоб клуб перемагав, ти ставиш цілі там за збірну, ти хочеш да, ще добитися, щоб грати за збірну, тому що завжди, якщо у тебе нема цілей, ти не можеш рости як, ну, мабуть, і в спорті, так і в житті, так. Це одне і те ж. Тому тобі потрібна мотивація, і ти ради чого да, ти потрібно їхати і тренуватися як перший раз завжди. Тому от якраз такі два етапи, вони самі, мабуть, великі спогади з самих найкращих да, сторін. Я можу відмітити, що це ну, дуже, скажімо так, класні етапи не тільки в моїй кар'єрі, а й в житті, да, тому що я опять-таки повторюсь, це і поза футбольним полем. Я тут був як вдома. Ми дуже багато друзів тут на сьогодні, і не тільки, да, вже ми просто я приїжджаю в це місто, і це місто для мене, ну, воно як рідне. Мене сюди тягне. З ким з гравців Дніпра ви зараз підтримуєте стосунки? Часто у вас колеги працюють в тренерському штабі разом з вами. З ким ви зараз більше спілкуєтеся? З колишніх гравців? Ну, дуже та, багато з ким. У нас з багатьма дуже класні стосунки. Ми іноді зізвонюємося і бачимось, є що згадати. Тому, ну, більше, мабуть, за все це спілкуємось з тими, з ким, да, ми з Сергієм Кравченко зараз працюємо один рука поряд руку, то, мабуть, більше всього ми спілкуємося, але завжди на зв'язку з Женєю Коноплянкою, з Ромою Зазулею, на зв'язку. Та, ну, ви знаєте, я грав в Славі, разом були з Яном Лаштук. Тому це ж, ви знаєте, така, як я вже кажу, коли дружний колектив, ти вже як брат надовго. І ми дуже, скажімо так, сумуємо друг за другом, за тими командами, які були да, під час під етап да, цієї кар'єри. Тому десь водночас і трошки сумно, і водночас і дуже, дуже класно. Руслан, а що там Конопа? Як він там? Усваює нову для себе? Так, поясі? Так. В них все зараз... Перше серйозно заключив чи ні? В них дуже гарно, в них зараз, ви знаєте, да, з Ромою агентство своє футбольне, тому вони зараз допомагають хлопцям, підписують, да, скажімо так, це люди, які з великим авторитетом не тільки там в українському, а й в європейському футболі, і світовому, там не буду голосний. Тому все в них вийде. І що саме головне, їм довіряють хлопці, тому що вони пройшли футбольну кар'єру, вони знають, що це таке, вони можуть допомогти не тільки, щоб підшукати да, там клуб, а вони можуть допомогти і словом, і порадою. Це ну, від нас привіт, так, передайте. Обов'язково. Стас, будь ласка. Окрім двох етапів у Дніпрі, у вас було два періоди і у Динамо Київському. Чи можете ви сказати, все склалося у Динамо так, як ви хотіли? Можливо, про перший період це не можна сказати. Як ви вважаєте для себе? Ну, ви вже відповіли на це питання. Так, звісно, що я хотів да, другого, да, але, ну, знаєте, те, як я сказав за Дніпро, що, мабуть, це була моя команда. В Динамо на початку все було добре, але травма. І, на жаль, операція не дали змогу проявити себе. Ну, ви знаєте, да, Динамо – це клуб, ну, який є на цю позицію. Два-три футболіста. Один випадає, приходить новий. Тому дуже тяжко да, в таких клубах, грандах конкурувати, особливо, коли ти травмувався і тобі потрібно. Тому ти шукаєш того, що це такі, те, що я сказав, цілі. Ти дивишся там вже не на гроші, а на те, щоб повернутися, грати, тому що, мабуть, футболіст щасливий він тільки тоді, коли він грає. Коли він не грає, він не може бути щасливий, які б він гроші не заробляв. Не знаю, це, мабуть, тільки є одиниці, хто може сидіти, заробляти гроші і бути задоволеним. Да, і тому на першому етапі в Динамо в мене такі да, і були, скажімо так, моменти, де я просто хотів грати.
Я розумів, що я футболіст, і я розумів, що якщо я буду, скажімо так, виходити на заміну або сидіти на скамейці, то я, скажімо, не буду щасливий. Тому і це не дасть нічого хорошого ні для клуба, ні для мене. Тому я повернувся в Дніпро. Другий етап, він вже в Динамо. Це вже, знаєте, закінчення кар'єри. Вже, да, і тут більше вже, скажімо так, мабуть, на мене розраховували, як на де, щоб я допоміг молоді і так далі. Да. Вже, мабуть, коли в тебе нема перспективи в цьому клубі, ти повинен допомагати і клубу. От. Ну, на жаль, да, скажімо так, цей момент були проблеми, да, і не тільки у мене, і батька захворів, і мені було не до футболу, тому вже, скажімо так, прийшов час, де потрібно було вибирати, да, і лікувати батька. Тому за футбол я на той час вже не міг думати. І останнє питання ще можна. Стосовно ситуації, яка виникла у Дніпрі, її згадували, коли тут сидів Андрій Стеценко. Ситуація, коли ви через конфлікт пішли з команди і майже одразу повернулися. Чи можете згадати, як це було, що тоді відбувалося? Ну, якщо коротко, то конфлікт, мабуть, конфлікту ніякого не було. Я думаю, що любий керівник, да, якщо я керівник і футболіст, є правило. У футболіста є контракт. Да, і за півроку до закінчення керівництво або дає новий контракт, або не дає. Якщо воно не хоче, скажімо так, продовжувати контракт, воно просто мовчить. Керівництво, і ти, футболіст, розумієш, що я клубу цьому не потрібен. Ну, якраз такий момент, мабуть, і був на той час. У мене закінчився контракт у 2014 році, в кінці мая. І мені ніхто не предложив пролонгувати контракт на той час. Тобто я, скажімо так, вів розмови з іншими клубами на той час, але я їм чітко давав розуміти, що в мене Дніпро. І я чекав. Хоча на той момент я міг і мати образу, що я там Дніпру не потрібен і все таке. Тому прийшов час, закінчився чемпіонат. Я як, скажімо так, футболіст, який зрозумів, що я цьому клубу не потрібен, я взяв сумку і пішов. Пішов по-англійськи, да? Ну, скажімо так, не по-англійськи, я пішов, да. Ну, потім мені подзвонив президент і каже, а куди ти пішов? Я кажу, ну як, мене ж, щоб грати за цей клуб, потрібен буде контракт. Той самий президент? Той самий. Стас, а Стасенко ж відповів нам усім, що тоді вже він вже на кінці 13-го року почує, що щось не те. Що все закінчилося. Стасенко нам казав, що... Розумієте, да, так. Це ж також, я розказую вам, як зі своєї сторони, як бачить клуб, це потрібно в них було запитати. Але все-таки, давайте, щоб був якийсь нейтралітет, ми повинні розуміти. Дійсно, вже тоді це, да, розпочалася війна. Да, на той час це потрібно казати, що якраз війна розпочалася. І треба додати, що в той час не захотів Хуан де Рамос, да, пролонгувати контракт, він пішов з клубу. Тому якісь, мабуть, думки у керівництва були, я не знаю, в яку вони сторону, це вони тільки можуть вам сказати, але, ну, мабуть, щось з цим пов'язане. Щось сказали. Так. А часто вам дзвонив, як говорить пан Стеценко, головний інвестор? Ну, ви знаєте, до війни ми дуже часто спілкувалися, і він... У мене якісь було питання, йому смс-ку, він мені передзвонював. Тобто була можливість, скажімо так, мати розмову, і що проходило в Дніпрі, як жила команда. Йому було це інтересно. Потім, я так розумію, що це для нього перестало бути інтересно, коли розпочалась війна. І... Каву пили? Каву. Руслан Петрович, насправді дуже багато питань. Хотів спочатку жартівливого почати, але раз вже підняли цю тему. Поясню для контексту. Йде мова про ваш невдалий перехід у Рубін,
що не вдалося туди перейти. Я прочитав це в вашій книзі, в принципі, тому хочу, щоб ви ще детальніше про це розповіли тим, хто не мав, на жаль, таке змоги. Знаю, ви коли повертались з Дніпро, продовжили контракти, ще були певні перемовини, такий полушантаж з Ігорем Валерійовичем, щоб виплатили все ж таки ці преміальні, які обіцяли. Як було? Ну, так, в принципі, так і було, як в книзі написано. У мене був перехід, ну, скажімо, не перехід, мабуть, а закінчився контракт, і в мене клуб захотів. Да? Я вже казав, що на той час я вів з ними переговори, я і в книзі це написав, що ну, не може було бути, але вони чітко розуміли, що в мене пріоритет Дніпро, і ну, це для мене, я їм дав розуміти, що це для мене рідна команда, і що я... Якщо вони мені предложать контракт Дніпро, я, звичайно, що я залишусь тут. І на той час цього не прийшло. Я прийшов на медобстеження в Мюнхені і, скажімо так, вже мав змогу підписувати контракт, де мені подзвонили і сказали, що ти куди? Давай додому. Ну, ми зустрілись, поговорили. Я, скажімо так, в розмові доповів, що є якісь заборгованості, те, що, скажімо так, президент обіцяв, він це не, скажімо, не виповнив, тому ну, хотілося б, щоб це було якось по-солідному. От, де він дав обіцянку, що він це виплатить, але там, ну, я, щоб я підписав контракт. Ми за це домовились, пожали руки. І я поїхав на збори, попросив його дати відповідь, коли це буде, він сказав, понеділок. Ну, прийшов понеділок, нічого. Якого року, нічого, да? Да, нічого не прийшло. От. І через такі, знаєте, розмови він не виповнив свої вимоги. Я поїхав вже, ну, але з Дніпром на зборах, і в нас такі. Телефонні розмови були не дуже приємні з ним, де він казав, давай підписуй. Я кажу, ви ж не виповнили нашу домовленість і все таке. От. І пройшло те, що ну, він сказав трошки, скажімо так, в такому тоні, от, що ну, не знаю, що в нього там тоді було. І, суть в тому, що я зібрав речі і поїхав в Рубін. От. І, мабуть, самий головний фактор, те, що я туди не перейшов на той час, це можу сказати, що пам'ятаю, да, все добре, що коли літак збили голландських авіаліній, якраз це було в той день, коли я їхав вже на машині в табір в Італії Рубіна. І, мабуть, цей фактор, він десь зіграв роль, що ну, я зрозумів, що я щось... Це остаточна крапка. Так, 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 що я неправильно роблю. Так, так. Да. І, в принципі, після цього я все-таки приїхав в цю команду, десь 3-4 дні ще там був і підійшов керівництво і сказав, що, ну, вибачте, да, я не можу. Досить добре зрозуміли мене, в принципі, ніяких, нормально ми розійшлися, і я повернувся в Київ, де вже потім знову, скажімо так, через деякий час був дзвінок мені, повертайся додому. От, ну, ми там зустрілися, вже нормально поговорили, він сказав, я все, що я сказав, я виповню, але за одною умовою. Хлопцям я віддам преміальне, тобі не віддам. Я сказав, ну добре. Навіть так. Так. А наскільки психологічно важко було в той період? Ви там писали, що там поруч з домом там якісь озброєні чоловіки були. Так, дуже так. Сильна була, я пам'ятаю, медійна компанія проти так. Вас. Наскільки було важко психологічно тоді? Ну, важко, мабуть, я ж кажу, саме головне це те, що літак коли збили, мені ну, якось стало зовсім не... А те, що проходило тут, то але ж була сім'я тут, і вони все бачили, і дійсно дуже було страшно. Коли біля дому стоять, дежурить якась машина, то, ну, мабуть, не до сміху було. І родина переживала не тільки за мене, а я за них, в першу чергу. Тому десь такі моменти вони були. Ну, я розумію на зараз, що це просто елемент, скажімо, такого давлення було, чи що, як це назвати. Але все-таки на той час було не до сміху.
вже піднімали сьогодні питання Дніпра-1. Є футболісти, які беззаперечно підтримували цей проєкт. Це Дмитро Михайленко, є ті, які засуджували, як Артем Федецький. Яка ваша конкретна позиція? Дніпро-1 для вас це був продовження Дніпра, інший футбольний клуб просто міста, або якась клуб створений, щоб не платити борги Дніпра? Що це для вас було? Ну, дивіться, для мене я не можу як футболіст Дніпра того, да, нехтувати історіями, і ви розумієте, що давайте не, зараз нема родини, да, але легенди клуба, да, це давайте почнемо. Там Ємець, да, Жиздік, Кучеревський, Шнейдерман. Та дуже багато ми зараз на вам, мабуть, потрібно дуже багато часу, щоб всіх, да, назвати. Ця історія була зарита. Да? Ну, за що ми можемо казати? Дійсно, я буду стояти за свою команду, яку просто вбили, не захотіли, да, із якихось грошей. Да? Ну, гроші багато що творять, да? Вони там і війни в світі, і все. Ми все це розуміємо. Але ж я рахую, що все-таки ми забуваємо сьогодні, що людські якості, мабуть, вони повинні стояти вище грошей. І тому я, для мене, відповідаючи на наше запитання, для мене, ну, як я можу нехтувати Дніпром за те, яку я віддав, да, там, ціною травм, крові, пота, і не поважати цей клуб, це ну, безглуздо. Тому, звісно, для мене це болюче, я приймаю тільки один клуб, це Дніпро. Що стосується інших, інші – це інші. Вони мають свою точку зору і десь згоден з вами, да, там, тому що знаю, що і вболівальники, які десь менші, скажімо так, пропорціях, але діляться, що футбол якийсь потрібен бути в Дніпрі, що хай буде Дніпро-1, але ж все-таки буде, можливо, і таке. Але дуже тяжко прийняти мені, як футболісту Дніпра, того, да, що мою команду затоптали цим Дніпром, щоб, скажімо так, закрити борги. Наскільки правдива інформація, що свого часу вам пропонували очолити Дніпро-1? Чи були розмови безпосередньо з Коломойським або з Русалом щодо цього? Пропонували. Ну, ні, офіційно пропозиції не було. Було запитання, чи готовий, чи не готовий. Ну, мені сказали, що якщо я буду одним із кандидатів, як я на це дивлюсь. От, і, ну, до цього не дійшло, тому що вони дуже швидко вибрали. Я тоді був тренером молодіжної збірної, вони самі вирішили, що, ну, тому офіційної пропозиції не було. А були розмови і все. Ну, на той час ви були готові очолити Дніпро-1 чи ні? Мабуть, я за це зовсім не думав і навіть не відповів на це питання, тому що не було конкретної пропозиції, і я за це навіть не задумувався. Ще одне питання. От шукав інформацію щодо Рамоса, потрапив на інтерв'ю Дениса Олійника, який прямо заявив, що треба було платити гравцям, щоб грати в стартовому складі Рамоса. Вам певно, як капітану команди, щось про це повинно бути відомо? Ні, ну я не мені здається, не знаю. Може, у Дениса щось таке було, то я не такого, ну, не знаю. За мою професійну кар'єру, то я дуже багато чую те, що там в якихось клубах, от якщо ти хочеш грати, платити тренеру, ну, слава Богу, що за мою професійну кар'єру такого ні разу не було, тому що я, мабуть, розочарувався в футболі. І останнє запитання, таке трохи з гумором. Зараз, якраз нещодавно, от ви на прес-конференції звернулись до колеги, який придумав термін «ротаньбол». До цього ваш помічник. Я провів розслідування, ваш помічник Євген Гресь в інстаграмі почав постити з хештегом «Ротаньстайл». Але це все гумор, мені просто цікавить. Це не гумор, це новий бренд. Дуже мало тренерів, які з особливим українці, з особливим стилем. Як ви можете описати свій стиль футболу?
От, наприклад, ви приходите там на співбесіду до футбольного клубу, і там керівник взагалі не бачив. Ось, які характерні риси притаманні футболу Руслана Ротаня? Це пресинг, я не знаю, автобус, швидкі контратаки. Давайте, спочатку, там, що стосується Ротенстайл. От, ну, ви знаєте, там хлопці люблять, скажімо так, спекулювати, і коли були відео, дійсно, коли там виставляли, там і мій помічник там виставляв цей Ротенстайл, і я хочу, щоб зрозуміло одне, що ну, не може якогось там Ротенстайл бути, є футбол, і він диктує свої умови, да, і футбол не може бути одним. Да? От зараз там ця програма, забув, як вона називається, де вони мене люблять критикувати цих, да, то таке. І вони трошки, знаєте, застили, залізли в смолу, і в одному я думаю, Ротенстайл, Ротенстайл, їм же треба чимось обісрати. Да? Якщо в них є що, вони виливають. Якщо є щось хороше, тільки я від них не чув ні одного разу похвали. Але ж все-таки ви згодні, що яка то можна було сказати, да? Тобто в одну сторону. Тому їхню, скажімо так, їхні там погляди, ну, вони мені цим допомагають, нехай критикують, я буду ставати сильнішим від цього. Але все-таки повернусь до запитання. І що таке Ротенстайл? Є футбол, і він диктує свої умови. Да? І ми всі хочемо дивитися, як, і дивимося на світовий футбол, як він розвивається, і хочемо бути в ньому в тренді. Тому, коли це було 7 років назад, да, де дивились там, да, на контроль м'яча більше, да, тікі-така і все таке, то вони трошки застили в тому, да, в Ротенстайлі для них, і вони думають, що в мене отакий стиль, і він завжди буде. Але завтра, да, буде новий тренд, і нам потрібно дивитись туди, да, тому що ми хочемо бути, тягнутися до європейських клубів. І ми будемо також змінюватись. Тому Ротенстайл буде таким, який хоче бути футбол, да, не оставатись там, де вони залишились, в Більбао, да, 20 років назад, і вони до сьогоднішнього дня вони в Більбао. Ну це ж так? От вам відповідь. Хто застив? Вони чи ми? Ну добре, а щодо притаманного стиля, все ж таки, як можете от на сьогодні схарактеризувати свій футбол? Ну, давайте так, дивіться, зараз в футболі хто команда та, яка домінує? Мабуть, це та команда, яка буде преснувати, яка буде давати сопернику мало часу думати. Да, і, тому, перш за все, ми хочемо до цього прагнути. Ми хочемо, щоб налагодити, щоб ми кращими були, да, проти м'яча грали. Да, у нас була реакція на, скажімо так, коли ми губимо м'яч на це. От, ми на цьому потрібно сконцентрувати. Саме головне це, да, це цей факт, який, скажімо так, ця дрібниця, яка дуже важлива в сучасному футболі. Тому що з м'ячем всі хочуть грати. І люба команда, да, навіть з низів, вона хоче з м'ячем грати, але їй не дають цього робити ті команди, да, які більш агресивні, більш хочуть повертати за собі м'яч. Тому нам потрібно навчитись цей м'яч в першу чергу повертати, а потім його не віддавати. Ну, щоб не віддавати, треба дуже багато працювати над цим, да, над виходом від оборони, робити помилки. Да, нас багато критикують, що ми робимо помилки. Там, да, при виході оборони губимо м'ячі, да, в другій частині поля. Але давайте візьмемо просто цифри. Ті команди, які не працюють над цим, да, і ті команди, які хочуть грати вертикально, да, і зараз модний тренд. От вертикально ти не губиш ці м'ячі. А на хвилинку тепер зайдіть, не знаю, в айскаут і подивіться, ті команди, які не тренують це і грають вертикально, вони гублять 3 або 4 рази більше, ніж команди ті, які тренують. Тому це нормально. Футбол – це гра помилок. І ці помилки роблять ці, і ті, які не тренують, і ті, які тренують. Але ж коли ти тренуєш, в тебе менше шансів буде, да, це робити, загубити ці м'ячі, які ти не хочеш губити. Тому це потрібно тренувати. Тому
Я вже повертаючись знову, я все-таки хочу сказати, навчитись краще грати проти м'яча, а над грою з м'ячем завжди працювати, завжди удосконалювати, завжди будуть нові ідеї, нові механізми розвитку атаки, виходи з оборони, другі, треті частині полі, в завершальній стадії. Це все відпрацьовується на тренуванні, і ми хочемо також, і ми в цьому хочемо бути як мінімум похожі, тому що просто вже в кінці обмалюю Rottenstyle, це тренд, не тренд. Ми просто хочемо бути трошки ближче до європейського футболу. Ось все. Дякую. Так, будь ласка, Олександр. Ну і таке питання. Ми почали з того, що це дійсно правда. Ми легенда футболу, легенда нашого клубу. І от сьогодні велика кількість молоді, попри війну, попри всі негаразди, вони приходять в академії, хочуть займатися футболом, вони цього прагнуть. З того досвіду, що у вас є, з як гравця, як тренера, скажіть, будь ласка, якісь поради цим людям хочеться почути? Можливо, вони це подивляться, тому що ми зацікавлені в розвитку футболу, ми хочемо, щоб з'являлися професійні гравці, які виходитимуть на футбольне поле представляти Україну. От порадьте, будь ласка, з чого їм почати, на що акцентувати увагу, можливо? Ну, перш, мабуть, за все, я рахую, що саме головне те, що мабуть, зараз це інфраструктура, да? Це болюча тема. Все-таки немає, от у нас Дніпро, немає місця, да, де тренуватися. Це взагалі катастрофа. Дітям немає де. Це як в такому місці? Немає майданчиків. От відповідь. Буде дитина любити футбол? Звісно, коли вона не знає, що навіть, вона ще народилась, вона не знає, що вона хоче займатися футболом. Але ж, щоб полюбити футбол, треба прийти на футбольне поле, да? Там буде грати брат чи друг його, да, маленького. І він влюбиться в це. Футбольний майданчик, який дає можливість, да, як ми любили. Ми приходили, я був маленький, в мене батько грав, в мене десь по генам пішло, але я футбол через гени і прийшов отак, да, і полюбив, тому що я прийшов на футбольний майданчик, і мені ця гра понравилась, мені ця атмосфера, мені хотілося туди, я вже себе бачив, спав з м'ячем. І зараз точно так же дітям потрібні ці футбольні майданчики, щоб вони прийшли і побачили, що це таке. Да? А потім вже, да, потім це, звісно, хто тренує дитину? Да? На жаль, на сьогодні це проблема номер один – тренер дитячий. У нас, на жаль, дуже мало, да, тренерів. Я дякую Богу, що в мене були тренера, ті, які грали на самому вищому рівні. Розумієте? Роман Григорович, да, це люди, які мене тренували, які легенда Дніпра. Зараз, на жаль, футбольним тренером не піде гравець, який відіграв досить гарну кар'єру. Згодні? Ви, наприклад. Ну, це факт. Тому зарплатня тренерам, да? Те ж саме зарплатня вчителям в школах. От за це потрібно думати. І тоді буде наступне. Я думаю, що всі якості, які потрібні дітям, там техніка, да, ми кажемо про все одне за одним піде. Тому в мене питання, воно в продовження цього всього цієї теми. Про побудову футбольного клубу «Олександрія», наскільки ви приймали в цьому участь, тому що от ми багато проговорили про те, що треба тренери, треба структура, треба поля. Я розумію, що футбольних полів в «Олександрії» мають більше, ніж було у Дніпра зараз, тому що Ю-19, академії, перша команда, друга команда, всі грають практично на різних полях. Ну, друга команда на першому. Що полів більше в «Олександрії», ніж в Дніпрі. Так, це факт. Це факт. Це факт. Про це мало хто знає. Мало хто знає. Да. І розкажіть про побудову, чия була ініціатива будувати «Олександрію-2», цей місточок між
командою Ю-19 та командою більшою, побудовою, як запрошували тренерів, ну, якщо можна, так ширше питання відкрити, розкрити. Ну, перше, мабуть, те, що ви правильно сказали, що структура, да, і саме головне – це футбольні майданчики, і з цим якраз на сьогодні, да, в принципі, в Олександрії нема. Да. Ми зараз маємо, отримали з літа нове досить поле на Олімпі, де тренується перша команда. Гарної якості. Це важливо, тому що президент знає, в який футбол ми хочемо грати, і він робить всі зусилля на те, щоб тренування проходили на якісних полях і так далі. Тому є, да, структура, перша команда, друга команда, У-19 і академія. Да, і в цій структурі це супер на сьогоднішній час, що в цьому році з'явилася друга команда. Да, тому що дуже багато талановитих хлопців є у 19, але я вважаю, що у 19 це такий, знаєте, скажімо так, вік, який дуже, або є суперталант. Ну давайте візьмемо, скажімо так, Олександрія не є грандом українського футболу, да? Де футболіст в такому віці не може бути, мабуть, суперталановитий, тому що його відібрала давно вже або Динамо, або Шахтар, або зараз там Полісся відбирає. От, тому, скажімо так, у нас в такому віці є футболісти дуже гарні, але не супер якості. Треба ще підрости. Їм потрібен час, так, так. І адаптуватися, і підрости. І от якраз для цього потрібен наступний, да, наступна ступінь, да, те, як Олександрія 2, де вони вже будуть грати в другій лізі, вони будуть грати з мужичками, там, де вони будуть зростати. Тому що коли ти з У-19 береш гравця і ставиш його зразу там, на гру першої команди, звісно, що кидається в глаза, це, да, не може він тримати той інтенсивності, боротися з, скажімо так, з мужиками з тою швидкістю, яка є в прем'єр-лізі. Тому йому потрібно поступово це. Як було у нас, по суті, в Дніпрі. Да? У нас було Дніпро, Дубль, Дніпро 2, Дніпро 3. І по цим ступеням, да, ми піднімалися. Ми всі ці ступені пройшли. Ми пройшли від А до Я. Граючи в другій лізі, в У-21, друга ліга, перша ліга, вийшли Дніпром 2 тоді в першій лізі. І так ми доросли до прем'єр-ліги. Тому це важливо. Да? І потрібно зробити комплімент, да, президенту, що він в нього, да, під цей час він може це давати, да, команді. Все-таки, тому що з'являться, да, і наші зірочки, да, яких ми виховуємо, тільки так. Цитата з вашої книги. Граючи в сезони 2014-15 в Лізі Європи, ми завжди мінялися футболками. І раптом в якийсь із матчів нам заборонили це робити, тому що не було форми на наступну гру. Крапка. Ситуація з формою і квитками на фінал Ліги Європи – це один з найбільших неприємних моментів в моїй кар'єрі. Думаю, Коломойський навіть не знав про те, що Дніпра не має форми. Ми з Андрієм Русулом скинулися і купили її. Мали 3 дні для того, аби розв'язати питання з формою, тому ми просто взяли і зробили. Це я до чого? Нещодавно в нас в гостях був Андрій Стеценко, який сказав, що те, що Ротань і Русул купували форму, і те, що у Дніпра, мовляв, не було форми, це цілковита неправда, не вірте цьому. Тепер маємо... Можете докладніше розповісти? Ну, дивіться, я вам розкажу. Якийсь сенс, тому що він сказав, є. Дивіться, ми докупували форму, да? Частину, яка, на жаль, не було, скажімо так, не розподілило, мабуть, керівництво до фіналу. Ніхто не думав, що ми дійдемо до фіналу. Тому зразу вас поправлю. Форма. І саме головне в тому, в чому ми поїхали на цей фінал. Нас на той час ми їздили вже на виїзди. Ви знаєте, що ми не могли получати гроші 9 місяців на той час. І команда їздила на виїзди, літала. Ну, от як ми сидимо з вами. Хто в чому? Ну,
в емблемі Дніпра, але там я літав, у мене там було там 2012 рік, ще з емблемою екіпровка. І отак от кожен гравець літав. Ну, на це ніхто не звертав уваги, на самому ділі, то і не потрібно було. Але ми хотіли на фінал поїхати як команда. Ми розуміли, що це фінал, що там уже нас будуть знімати, мабуть, кожну дрібницю будуть бачити, і ми хотіли просто виглядати як команда. Тому ми купили футболки, поло, да, в яких ми полетіли, красиві. От ви можете побачити, коли яких ми прилетіли на фінал. Це якраз були ті футболки, які ми з Андрієм купили, тому що ну, не було, хотіли бути якраз як команда. Тому невеличка поправка в тому, які футболки, да, я думаю, що ми роз'яснили. А те, що нам заборонили мінятися, якраз перед це десь було вже, мабуть, з однієї четвертої. Зразу вони не розрішали одну футболку міняти, потім не мінятись. Потім вже за нами бігали прямо на футбольному полі і не давали знімати нам футболки. Але ми все рівно знімали і платили свої гроші, щоб докуповували, клуб докуповував ці футболки. Тому що для нас це було пам'ятно, да? Ну, все-таки самі розумієте чому. Рома, дякую тобі. Дякую. Дмитро, останнє питання. Ну так, з мене починалося, але знову-таки згадуючи те, що казав пас Саценко, і ми казали вже про суддівство, в принципі. Да? Він тоді як сказав, як тільки Дніпро підіймав голову, зразу зверху трах-бабах і все. А тепер ось у мене щодо Олександрії. А ви зараз не відчуваєте того ж самого? Ось Олександрія зараз підняла голову і одразу трах-бабах зверху. І трошечки ще, от, на вашу думку, з варом суддівство стало чесніше? Ну, мабуть, знаєте, вар і важливо розуміти інтерпретація, да, епізодів і як вони цей епізод конкретно його формулюють. Тому саме головне, мабуть, зараз ситуація з суддівством набагато краща. 100% можу сказати, це ну, зараз, мабуть, ми не повинні жалітися. Є якісь помилки, потрібно це признати, але вони, скажімо так, помилки, які, ну, мабуть, від того, що вони роблять ці помилки, як і проста людина, як футболіст, тому немає там заангажованості якоїсь. Тому останній матч ви маєте на увазі, да? Інтерпретація ВАР, я рахую, що в цій ситуації ми згодні, ми загубили очки, нам дуже прикро, але я рахую, що це помилка, яка була ну, здійснена непреднамірно. Розумієте, тоді відривали голову, да? Тому що хотіли так, а зараз це ну, помилка, чисто людський фактор. Тому тут просто здорово розібрався пан Ріцоллі, він це розписав і показав, що ну, ніякого фолу не було. Нам від цього не легше, але ми розуміємо, що у нас суддівство стає кращим, і що якраз такі спеціалісти, які працюють краще, да, судді світу, і вони розбираються епізоди, вони правильно трактують, вони дають меседж, що не потрібно наступні да, помилки таких робити, це покращить футбол. І да, ми зараз такі заложники да, цієї ситуації, щоб загубили ці очки, але ми готові жертвувати цим, щоб наше суддівство покращило. А воно дійсно покращилось, і потрібно зробити комплімент в цьому суддійському корпусі да, в Україні, і не тільки. Тому що дійсно це на сьогодні, ну, ми зараз не думаємо про те, що нас погано судять чи хорошо, ми зараз думаємо, як нам грати і перемагати. Дякую. Друзі, ну, останнє коротеньке запитання від мене. Руслан, ну, ви багато давали інтерв'ю на будь-якому рівні, на міжнародному, європейському, світовому, українському, в різних локаціях. Але сьогодні, напевно, незвична у вас локація, тут Дніпровському клубі Січ, да? Тут вода, тут наскрізь яхти стоять, красота. Природа. Я що скажете? Супер локація. Саме головне, коли ти вдома. Я дуже добре знаю, да, як клуб Січ, тут дають можливість людям приходити просто відпочивати всім сім'ям, простим громадянам, і це дуже важливо, і це, я рахую, що це класно. А ще тут у вас по-сімейному добре, і ми, да, вже підійшов час да, закінчувати прес-конференцію, ми тільки на футбол запізнимося. Тому хочу, щоб ви мене пригостили кави ще, і я буду задоволений на 100%. Будь ласка, зробіть нам кави.
Я теж замерз. Руслан, а взагалі, якщо серйозно, от ваше враження від спілкування від наших журналістів спортивних переважно? Супер, класно. Ну, мені подобається. Знаєте, що мені це напомнило? Коли я був на тренерських курсах, ми їздили з паном Шамардіним, він мене брав на курси там, в Швеції. І дуже класний тренд, да, новий, який потім Миколай Шамардін привніс в ліцензування, да, це ділитись на групи, круглий стіл і обговорювати. Класно, у вас також тренд, я рахую, він як сучасний, да, спілкування, ну, не називаємо це круглим столом, да, але дискусійний клуб такий. Дискусійний клуб, де ми, скажімо так, по-домашньому задаємо питання, відповідаємо щиро і кайфуємо від спілкування. Друзі, ви знаєте, дуже приємно було спілкуватися. Дякую вам за запитання. Дякую Руслану Петровичу Ротаню за те, що він завітав сьогодні відверто, поспілкувався з нами. І я думаю, що ці оплески для всіх нас. Руслан, завжди радий бачити вас у гостях і вдома у Дніпрі. Тому це моя рука. Запрошую і будемо спілкуватися. Дякую. Друзі, ще раз нагадую, що партнери нашого проєкту «Дніпро всіх клуб Січ», 9 телеканал, таверна «Довбуша» і благодійний фонд «Спання 25-й бригаді». QR-код був на ваших екранах. Ми завжди допомагаємо нашим захисникам, усі разом. А я нагадаю, що у нас в гостях, ну, майже вдома, був наш легендарний футболіст, капітан футбольного клубу «Дніпро», головний тренер Олімпійської збірної України на цій Олімпіаді 2024 року, чвертьфіналіст чемпіонату світу, фіналіст Ліги Європи Руслан Ротань. І ще раз оплески, пане. Дякую. Друзі, для вас робимо цю дискусійну платформу Media Sport Club Дніпро, наша асоціація спортивних журналістів Дніпропетровської області. І будемо раді, якщо ми трошки додаємо вам настрій, трошки розповідаємо щось нове. Нам теж цікаво з вами. Всього найкращого.